Безумовно, тобто нам наші партнери надають ці корговані бомби їхнього виробництва. Тут, очевидно, мова йде про російські, ну, погано, може, не російський досвід, так? Ну, наш власний досвід, да, перетворення вільнопадаючих бомб авіаційних на кориговані авіаційні бомби. Тобто Тобто, буде, дивіться, очевидно, вибачте, український будь ласка. аналог. Да, от просто вони роблять для нас величезну небезпеку, росіяни, своїми кабами, окупанти, правильно? Тобто вони засіюють кабами все, і це дуже багато створює для нас проблем. Чи можемо ми такі самі для них проблеми створити в перспективі, чи ні? От своїми літаками, своєю авіацією, кабами. Ну, каби це взагалі основний чинник того, що вони взагалі посуваються. Один з основних чинників, разом із їхньою перевагою, яка була в артилерії і яка була і є, залишається в живій силі. Тобто, каби це суттєвий чинник. Чи зможемо ми таким чином створити паритет? Сказати наразі важко, оскільки немає достеменної інформації, що це буде за каби. Чудно, якщо ми кажемо про російський досвід, то це буде радянські вільнопадаючі бомби, які будуть оснащені українським варіантом, українською редакцією універсального модуля планування та корекції. Чи яким чином ми його назвемо, зараз це невідомо. Наступне питання: скільки цих бомб у нас є зараз в наявності? Бо росіян їх багато. Наступне питання: до якого літака ми будемо це інтегрувати? Літаки є, це можна інтегрувати. І ще одне питання: дальність дії цих бомби. Ну, ми чудово розуміємо, що, тобто, ця бомба, вона, коли літак перебуває на великій висоті, він її скидає. Значить, бомба переходить в режим планування, таким чином може планувати там 50 кілометрів, 70 кілометрів, в залежності від їхньої ваги. То який калібр цих бомб, який літак буде використовуватися, яка дальність планування, скільки цих бомб в нашому розпорядженні є? Тобто, яким буде цей модуль, чи буде він кращим за російський? Тобто, який він буде конструктивно, от не знаючи відповіді на ці питання, я зараз не можу вам сказати, до яких наслідків призведе використання цих бомб української армії. І ще хочу вас запитати про погрози Путіна, про плани Кремля. Чи буде, так би мовити, чи є загроза великої ескалації, оскільки там заявили про те, що готові передавати власну зброю третім країнам, аби ті могли завдавати ударів по союзниках України саме на Заході. І також паралельно з цим говорять про навчання на Кубі. Карибська криза, таку намагається Путін нав'язати аналогію. Наскільки це все є небезпечним, як ви думаєте? Чи зараз, от ми з вами спілкуємося в червні 2024 року, чи є підстави говорити про таке велике, більш масштабне зіткнення? Ну, хіба нам мало нашого зіткнення? Тобто Нам російсько-українська війна, вона є третьою світовою, попри те, що є, Путіну мало. ну, попри те, що воюють, ну, фактично безпосередньо дві країни, Росія та Україна, але ступінь залученості союзників, він абсолютно точно характеризує це протистояння як світову війну. 50 країн коаліція Рамштайна, яка допомагає Україні, плюс Україна, і Північна Корея, Іран допомагати Російській Федерації. Ну, це світовий рівень абсолютно. Про те, що бойові дії там не ведуться лише от на відносно обмеженій ділянці території, значить, у порівнянні з світовими воєнами першого, другого, минулому сторіччі, це все одно світовий рівень залучення. Тому зараз ми з вами знаходимося в реальності третьої світової війни, це однозначно. І це я можу стверджувати на 100%. Яка може бути масштабна ескалація? Що мається на увазі? Поява інших театрів бойових дій цілком можливо. Якщо Російська Федерація буде давати своє озброєння там, значить, своїм сателітам в Африці чи на Близькому Сході і так далі. Глобальний конфлікт, який там охопить весь світ, там аж до ядерної ескалації, я в цьому сумніваюся. Тому що тригером. Ну, хіба що, якщо Північна Корея не стане тригером подібної ескалації, так? Тобто не вдарить ракетами по Південній Кореї, там небезпечно. Але призвести до нових осередків, значить, напруженості, от подібна практика Російської Федерації, вона цілком може.
Чи може бути найближчим час посилення з боку Заходу і зброєю України, і, можливо, військовими інструкторами? Чи може бути рішення по атакам сам бити по території Російської Федерації? Як вам виглядає ситуація зараз політична, скажімо так? Чи на це поки розраховувати не варто? На мій погляд, атакам це питання часу, так чи інакше це дозвіл буде. Ну, коли буде через місяць, через два місяці, я вам сказати не можу, але я думаю, що він буде, все до цього йде. До інструкторів, створення коаліції інструкторів, як про це казав Макрон, я думаю, теж буде це. Особливо з огляду на вибори, які, значить, змусили, значить, Макрона розпустити парламент, ми про це вчора чули, тому так, що він буде змушений далі тягнути свою лінію, бо відступати вже на цьому тлі, тобто завойовувати свої заяви щодо, значить, розширення своєї присутності в російсько-українському полі, полі нашої війни, я думаю, для нього було б ще падінням рейтингу, навіть на міжнародному, це для нього не вигідно. Ми думаємо, ці інструктори будуть переведені на територію України. Тим паче, що це хороша ширма, це хороший привід для того, щоб далі розширити західну присутність на території України, то під виглядом цієї інструкторської місії там заводити далі війська. Воно дає таку можливість. Не обов'язково, що таке буде, але таку можливість воно дає. Хоча хочу зазначити, що іноземні інструктори активно працюють з українською армією, це не є секретом.